Тисячі подарунків, сотні відерць різноманітних смаколиків, рукавиці, теплі речі, валянки. Волонтери готувалися до чергової поїздки на схід. Для когось це була одна з перших поїздок, а для волонтерки Валентини Базилюк – вже сорокова. Військовим Збройних сил і добровольчим батальйонам волонтерка допомагає впродовж 3 років. Волонтерством ми займаємося 7 грудня 2013 року. Перший раз, як поїхали на Євромайдан, ми дали собі обіцянку і перед хлопцями, і перед Богом, що доки буде війна, доки ми будемо на сході з хлопцями поруч. Свою діяльність волонтери розпочали з Луганщини. Останні 1,5 року працюють на Маріупольському напрямку. Нині разом з Валентиною Базилюк у тісній співпраці працює декілька громадських та благодійних організацій. Це і 93-я бригада, 79-та бригада, наші ВВшники, внутрішні війська і 8-й батальйон добровольчої української армії. Тому що ці хлопці не підпорядковані нікому, і вони з перших днів війни з Майдану пішли на схід України боронити нашу землю. І вони тільки на нашому, можна сказати, на нашому забезпеченні, завдячуючи всій Хмельницькій області, всій Україні, ці хлопці накормлені, взуті, вдіті, обігріні материнською любов'ю, материнською молитвою. Традиційну допомогу волонтерам надавали освітяни міста та області. Власне, мої друзі-волонтери вже не перший рік, не другий, а всі 3 роки війни, поки триває, відвідують зону ведення бойових дій російсько-української війни, як у нас прийнято казати, антитерористичної операції. Ці поїздки відбуваються не просто щорічно, вони відбуваються фактично щомісяця або щонайменше кожних 2 місяці. Безумовно, з розповідей моїх колег я знаю, що 3-й рік поспіль на Миколаїв до різдвяних свят, перед новорічних свят. Вони відвідують зону АТО, завжди вітають, так влаштовується такий напівконцертна дія, привітальна в традиціях власне українського народу. Всі роки, відколи волонтерський рух трансформувався власне в допомогу бійцям на фронті, галузь освіти міста Хмельницького долучається постійно. Тобто щоразу дітки наші передають малюнки, передають листи. І батьки при можливості, оскільки ми розуміємо, що час дуже скрутний, при можливості батьки допомагають, хто чим може. Підготувавши нашим бійцям подарунки до Святого Миколая, дітки особисто складали їх у мішок. Запігаючи наперед, скажу, особливо бійців тішили побажання молодших школярів. Мені 6,5 роки, я бажаю, щоб вони були красиві і гарні, і вони щоб були крепкі. І щоб ці воїни, і щоб ці бандити помирали, і щоб вони, і щоб гарні були наші воїни. Я бажаю, щоб вони малювали. Я бажаю нашим воїнам, щоб вони були красиві, добрі, і щоб вони були сильні і перемогли всіх поганців. Щоб вони повернулися живими. Я б хотів, щоб вони повернулися живими і виграли нашу війну. Я бажаю щастя. Я б хотів, щоб вони повернулися до нас і закінчилась війна. Щоб вони повернулися живими, здоровими і щоб ні жодна пуля нікуди їм не попала. Щоб росіяни не воювали. Щоб їм Бог допомагав. Досить оригінальним було привітання першокласника Тимура Алексєєва. Я їм бажаю, щоб вони поверталися живими і щоб той Путін захотів туалет і його набили. Слава Україні! Чимало учнів разом з вчителями саморучно пили вареники, пекли млинці, смажили голубці та котлети. У кожен смаколик завертали не лише начинку, але й часточку душевного тепла. Тепла,
котра на передовій зігріватиме бійців у холодних бліндажах та покинутих напівзруйнованих будівлях. Тепла, котре даватиме нашим воїнам наснаги у боротьбі. Хочу побажати миру і щоб всі повернулися живими додому. Вареники вже відеречка, бачите, на це вже готові, і тут ще тітки доліплюють. Тут в нас є 5, 6, 7 клас, вся школа ліпила зранку, а зараз ми вже продовжуємо. І голубці наліпили, ви бачите, це ще будуть зараз вони тушитися, і відповідно усі вареники. Завтра ми вже вареники передаємо, і голубці вже будуть готові. Завжди, які акції тільки проходять, ми завжди теплі речі, допоможи солдату, допоможи зігрій солдата і так далі. Малюнки, конкурси малюнки, все ми передаємо. До нас багато дуже, а то всі телефонують до дітей, тому що діти залишали номера телефонів на малюнках. Нас Росія не переможе, тому що нашим хлопцям ми передаємо і вареники, допомагаємо, а там вони там голодають, вони там так і загинуть. У Стріхівецькій загальноосвітній школі разом з вчителями та батьками українським бійцям допомагає і переселенка з містечка Ровеньке на Луганщині. Разом з чоловіком переїхала до Ярмолинецького району на початку війни. Згодом перевезла сюди онуки. Внучка в нас ходить в школу, от в эту Стріхівську. Ми дуже довольні, тому що ми знаємо, що там не вистачає їди. Ми все время, от з внучкою ми жаримо все время пирожки, кекси. Я жарю, вона там, допустим, посипає, робить формочки, обмазує. І плече ці колечки, ремешочки этим мальчикам, рисуют рисунки. Вот недавно буквально она разговаривала с Ато, оттуда вас, Широкина, ее фотографии чьи-то. Расскажи, Софишка, расскажи. Ее рисунки попали как раз тоже луганскому воину. И он разговаривал с нею и сказал, что это самое, что мы с тобой когда-нибудь встретимся, когда кончится война. Он так сильно плакал и говорит, что я очень переживаю за вас, ну, потому что ну, неудобно. Знаете, где нехорошо, дома лучше, как бы там ни было. Мы за всех переживаем, потому что мы видим, какие они там оборванные, холодные. Есть нечего. Поэтому стараемся все время передать туда больше. Завантаживши два мікроавтобуси і бус, заспівавши гімн України, близько 6-ї вечора рушили на схід. Дорогою протяжністю 1200 кілометрів часто трапляються непередбачувані ситуації. Наш випадок не став виключенням. Пригоди почалися під Києвом, коли поламався бус. Нам випала велика честь їхати в АТО на одній з автоновинок заходу. Це Mercedes Sprinter, нашпигований самою сучасною електронікою. І по своїй душевній простоті ми заправили його нашою кристалево-чистою українською солярою і ледве доїхали до Києва у підсумку. Так, так. Але заночували і тепер успішно транспортуємо його на саму ближню станцію техобслуговування. З трудом доїхали до найближчої заправки. Ночувати довелося у автівках. 10 людей у 3 авто. У дорогу рушили після ремонту по обіді. На місце прибули о 3:30 ранку. Кілька годин сну і до привітань. Понятно. Любі хлопчики і дівчатка. Ми біжимо, щоб привітати з Миколайчиком. Дідуся, швиденько. Малята, ви так виростали в той час. Доброго ранку всім. До Хмельницької роти спецпризначенців Богдан Святий Миколай завітав вперше. Дорослі, на перший погляд сурові чоловіки зі зброєю в руках, подарунком раділи, мов діти. Вранці автобус з Покровського відвіз спецпризначенців до місця несення служби. Натомість на місце постійної дислокації привіз колег, котрі відпрацювали наряд. Задачі ставляться, задачі виконані. Проблем понесення служби немає, з собою склад нормально, з 14 років. У нас всі учасники бойових дій одноразових немає, треба розповідати. Які проблеми? Проблеми? Ну, місце населення, звісно, вони трошки 50 на 50. Зараз все нормально починає ставитись, хоча є такі люди, які там тут улибаються, а завтра розказують, що спину там плюють. Але, в принципі, нормально. Ми собі наладили службу. Задачі ставляться всі виконані. Не було такої задачі, що мене. Треба на зачистку, треба відпрацювання, затримання,
весь підрозділ просять місце, навіть власті затримати. Когось затримуємо, виявляли. Дмитро – напозивний ворон. За одною з цивільних професій – кухар. На сніданок боєць саме готував сирний суп. Дмитро охоче поділився рецептом із нашими глядачами. Будемо готувати сьогодні сирний суп, інгредієнти – морковка, цибуля, м'ясо, картошка, плавлений сирок і кроп, сіль, перець. Чистимо цибульку, ріжемо на кубики з морковкою, натираємо, робимо зажарку на сковородці, от, ставимо на плиту казан з водою, от, наливаємо туди воду, якщо є м'ясо, то зразу з м'ясом, от. Якщо м'яса нема, то просто картошка, от. Вода закипає, поки вода закипає, ми робимо зажарку на сковородці, от. Коли зажарка буде, зробиться, виливаємо зажарку всю в казан. От. Вода, коли вже закипає, беремо плавлений сирочок, на крупну терку натираємо і в казан. От. Він там розплавляється, суп закипає, додаємо соль, перець, кроп. Все, виключаємо і оставляємо настоюватися. Близько 12-ї години вирушаємо у дорогу. За півтори години виїжджаємо на трасу. Близько 16:00 дістаємося Маріуполя. Волонтери зупиняються на кожному блокпості. Колядками та щирими побажаннями вітаючи наших захисників з Дня Святого Миколая. Маєте різні подарунки. Військові, котрі спинялись на блокпосту для перевірки, теж отримували подарунки та заряд гарного настрою. До ночі дісталися Цартани. На околиці цього селища міського типу дислокуються прикордонники. Переодягнені волонтери співають коляду. Воїни до кінця не усвідомивши, хто приїхав, виходять поспіхом одягаючись. Декотрі з них тапочки вдягають просто на босу ногу. І старші чоловіки, і ще молоді хлопці, затамувавши подих, слухають колядки. Дехто починає підспівувати, забувши про мороз, забувши, що стоять на вулиці босі і напівроздягнені. Мир Україні, добра людям, добрим людям. І вместе ми переможемо. Повертаючись від прикордонників, у самому Маріуполі зустрілися із військовослужбовцями 36-ї бригади. Серед них виявився і наш земляк із села Малі Юначки Красилівського району на позивний Іванович. Приємно дуже, що приїхали, не забуваються про нас, що ми тут є з хлопцями. Привіт би хотів батькам передати, рідним всім своїм, хто знає мене. У наступній програмі дивіться про добровольчий батальйон «Аратта». Добровольців, котрі з перших днів війни воюють не за гроші, а за переконання, котрі донині не підписали контракт, але тримають оборону на найнебезпечнішій ділянці фронту. До вашої уваги також ексклюзивне інтерв'ю з комбатом чеченських добровольців.